До подій на фронті надвечір військовики відрапортували день у зоні АТО. Минув відносно спокійно. Даних про загиблих або поранених нема. Але зовсім тихо не було. По обіді бойовики відкрили неприцільний вогонь із гранатомета і стрілецької зброї по наших позиціях у Новотошківському та Кримському на Луганському напрямку. За минулу добу маємо 3 поранених. 2 захисників зазнали ушкоджень унаслідок ворожого обстрілу біля Богданівки. Це Маріупольський напрямок. Ще один неподалік Світлодарська на Донецькому напрямкові. А на Луганщині біля Трьохізбенки опівночі зав'язався бій, що тривав годину і закінчився нашою перемогою. Дали нормальний відпор, щоб вони не пройшли на нашу територію. Настрой бойців воювати. Воювати і гнати їх подальше відсюди, як говориться, з нашої землі. Після кожного обстрілу ворога наші військові відкривали вогонь у відповідь. За оперативними даними, у противника є втрати як в живій силі, так і у техніці, і озброєнні.